В рамках засідання колегії Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства відбувся публічний звіт начальника обласного управління про роботу, яку виконували лісівники Сумщини у 2019 році. Зобов'язує до цього не закон, а статус державного підприємства. Майже годинний звіт, у якому десятки цифр і фактів. Віктор Чигиринець озвучує їх, жодного разу не поглянувши в папери. Адже все його трудове життя в лісі і 19 років на посаді начальника обласного управління лісового господарства. Йому все близьке і відоме до дрібниць. Звіт керівника лісової галузі слухають керівники 12 лісгоспів, деревообробники, представники громадської ради, науковці. Не порушено правила лісоводів Сумщини працювати в межах законодавства. Дуже складне завдання, якщо врахувати реалії. Мораторій на експорт лісоматеріалів у необробленому вигляді діє в Україні з 1 листопада 2015 року на всі породи, крім сосни. А кругляк сосни заборонили вивозити з 1 січня 2017-го. Та при забороні експорту не відбулось і обіцяного ініціаторами запровадження цього мораторію стрибка попиту на внутрішньоукраїнському ринку деревини. Тож відсутність збуту – це перша і найбільша проблема для лісогосподарської діяльності всіх лісгоспів Сумщини. Сумська область знаходиться на північному сході України. 550 чи 560 кордон з Росією, тобто ринок, з яким би ми торгували нашою продукцією в Росії, його немає. Ринки всі по торговлі деревиною європейські або через моря Китай, В'єтнам, Корея і тому інше. Тому логістика дуже складна. У переважній більшості громадяни скажуть, ліси сотні років до нас і після нас росли і ростимуть самі по собі. Насправді ж, аби з дрібної насінини зросло могутнє дерево, протягом години керівник лісової галузі Сумщини доводить на цифрах. Вирощування лісу – це серйозна копітка професійна робота, до якої залучені і наука, і де працюють найсучасніші технології. А лісове господарство в своїй суті – це живий безперервний конвеєр найрізноманітнішої лісової роботи. Ми завжди чуємо про ліс, як про деревину, да? Скільки зрубується деревини, як вона продається, але от саме лісове господарство, ми про його нічого не говоримо. Адже ми управління лісового господарства, ми починаючи з того, що збираємо лісове насіння, і між іншим сьогодні ми можемо гордитись тому, що в нас є лісонасінневі комплекси і є лісонасіннева база. Перше, лісонасінева база – це наші клоново-насінневі плантації, це генетичні резервати, це плюсові дерева, де ми збираємо насіння із генетично покращеними якостями. І це дійсно так є. Далі, як ми зберігаємо насіння, як ми переробляємо і як ми потім з його вирощуємо садивний матеріал. Приємно те, що останнім часом, наприклад, там Охтирського лісгоспу, Троцянецького лісгоспу були побудовані лісово-насінневі комплекси. Лісові розсадники. Ми вирощуємо кожного року, і в тому числі в 19-му, 15 мільйонів штук сіянців різних деревотворючих порід, які ростуть на території Сумської області. Ми абсолютно 100% забезпечуємо садивним матеріалом, який виросте у нас високої якості, стандартним, для того, щоб аби виростили лісові культури. Світові кліматичні форуми – це дискусії, що робити і як запобігти. Лісоводи ці зміни клімату відчули давно. І в кожному лісгоспі працюють над цим питанням реально. Наше завдання сьогодні – вже акліматизувати ті лісові культури, лісові породи, які більш засухоустойчі. Ми водимо сьогодні модрину, яка засухоустойчива. Ми сьогодні водимо черешню вже, яка сьогодні вимерзала, а вона, от недавно я був в Торсинецькому лісгоспі, ми вели береку. Це деревина, яка продуктивно росте і дає цінну деревину. От дивіться, от оріх чорний, який раніше вимерзав, а оріх чорний сьогодні, по якості деревини, він сьогодні цінніший, аніж дуб. Ми робимо те, що написано у лісовому законодавстві, визначено лісовою наукою, говорить Віктор Чигиринець. Якісна промислова деревина – це головна цінність і об'єкт господарської діяльності. Тому лісорозведення і лісокористування – це цілий ряд технологічних робіт, які вимагають вдумливого професійного підходу, багатогодинної праці, залучення сучасної вартісної техніки. Інвестиції, які дадуть свою фінансову віддачу через півстоліття і більше. Щоб створити один гектар лісових культур, треба витратити не менше 7 тисяч гривень.
Це в нас. Це вартість самого садибного матеріалу, це посадка, це догляд. Догляд перш за лісовими культурами до віку змикання 7 років, а потім іде догляд за уже за лісовими насадженнями. Це освітлення, прочистки, проріджування, прохідні рубки, санітарні рубки. Це все витратний механізм. От в минулому році на ведення лісового господарства ми витратили 330 мільйонів гривень. Це гроші, в принципі, які дадуть віддачу через тільки 40, 50, 60, 100 років. А ми їх сьогодні, продавши деревину, отримавши доход, ми направляємо на лісове господарство. Чи не найбільше критики на адресу лісівників про інтенсивне вирубування лісів. Але державне підприємство працює відповідно до законодавства і рекомендацій науковців. Про те, що кожне дерево має свій вік зрілості, після чого деревина поступово втрачає свою цінність. Тож, за промисловою заготівлею, яку виконують вальники лісу, лісоводи приходять на вирубки з мечем Колесова. Бо при всіх розвинених технологіях ліс і досі саджають ось так, вручну, низько вклоняючись кожному маленькому саджанцю. А долучаючи до цієї роботи молоде покоління, учасників шкільних лісництв і школярів загальноосвітніх шкіл ще й прищеплюють їм любов до лісу. Одне з наших завдань – перше, що повністю обліснити всі зруби. Тобто ми виконали рубки головного користування, отримали лісозіку чисту, ми обов'язково 100% повинні там висадити ліс. І от за минулий рік ми створили нові лісові насадження на площі 1244 гектар. Кожного року на протязі останніх 10, от 1200, 1300, 1150 – оце стандарт. Тобто говорить про те, що користування лісовими ресурсами в межах того законодавства, яке сьогодні є. От ми повністю 100% обновили наші зруби. Да, бажано би, ми кажемо сьогодні, що оптимальна лісистость для Сумської області повинна складати 20%. Ми маємо сьогодні 18%, тобто додавить повинно 2% ще би лісів. І ми не заперечуємо. От, наприклад, там 5 років, 6 років назад, коли нам виділялась земля і виділялись бюджетні кошти, то ми створили додатково по 1200 гектарів, по 1300 гектарів нових лісів. Тобто облісали всі непридатні для ведення сільського господарства землі. Все було нормально. І от площадь лісів, які надані користування нашим лісгоспам, сьогодні складають 285,2 тисяч гектарів, тобто вона виросла за 10 років на 5 тисяч гектарів. Це при тому, що деяка ще площа лісів, ми не отримали державні акти. Якби нам дали сьогодні землю, якщо б дали трохи бюджетного фінансування, зрозуміло, що ми завдання якби уряду ми могли спокійно виконати. Тому що в нас є спеціалісти, у нас є матеріальна база, дайте нам тільки землю і дайте нам грошові кошти. А так ми кожного року 10, 15, 20 гектарів, якщо є земля, то ми створюємо ці лісові культури за свій рахунок. 2019-й для Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства став ювілейним. 70-м роком з часу заснування, а крім того, у самому колективі – роком лісових культур. Це означає, що до стану і розвитку лісових насаджень майбутнього – особлива увага. На лісосіках працюють мульчери – машини для механічного догляду за лісовими культурами. Вони замінили важку ручну працю і забезпечують якість лісових культур. Своєрідний іспит стану лісових насаджень, який проводять у кожній області – це лісовпорядкування. За його результатами визначають обсяги подальшої роботи для підприємства. За 10 років були створені 16 тисяч гектарів лісових культур. Оцінка на лісові культури є добра, дуже добра і задовільна. То от із якістю дуже добра в межах 40-50% наші лісові культури. Склад наших насаджень дуже різноманітний, вони високопродуктивні і високоповнотні. Середній запас на одному гектарі у нас майже 300 кубометрів, а стиглих і перестиглих – 350 кубометрів на гектар. Тобто це вже говорить про те, що лісівники своє завдання виконують. Пройшло лісовпорядкування, воно призначило нам лісосіку головного користування і рубки, пов'язані з веденням лісового господарства. Це рубки, які в наступному роблять те, аби насадження були
більш високопродуктивні. Так от, нам дали, що ми маємо заготовляти на рубках головного користування 559 тисяч кубометрів, і в межах 300 тисяч кубометрів – це рубки, пов'язані з веденням лісового господарства. Заготовивши цю деревину, ми отримали 1 мільярд 18 мільйонів гривнів доходу. Відновлення лісів, створення нових і фінансові результати діяльності – це головна оцінка ефективності використання лісових ресурсів Державного лісового фонду. Інші, значно ресурсніші області з більшими запасами деревини далеко відстали від Сумської. Мільярд 18 мільйонів ми заплатили 454 мільйони до бюджету в цілому і фонді. Це 45% фактично від нашої реалізації. Заготовивши 1 кубометр деревини на території Сумської області, ми заплатили 565 гривень податку. І при тому ми виконуємо всі свої соціальні зобов'язання. Перше, рівень заробітної плати, він нас складає сьогодні в межах 13 тисяч гривень. Ми забезпечуємо повністю всі соціальні вимоги і виплати. Люди на валки лісу на таких роботах, які пов'язані конкретно з роботою, складають 17-18 тисяч гривень. Фонд заробітної плати складає десь в межах 385, по-моєму, мільйонів гривень. 385 мільйонів гривень – це виплачена заробітна плата нашим людям, які проживають на території Сумської області. І ці гроші, вони ж пускають ту саму економіку області. Вони купляють продукти, вони купляють газ, електроенергію, воду. Тобто це якраз інвестує, ці гроші інвестуються в економіку Сумської області. Тобто ви бачите, 485 мільйонів до бюджету. В теперішніх умовах лісогосподарювання, коли круглий ліс продати майже неможливо, глибока переробка деревини стала золотою акцією лісоводів Сумщини. Останні 10 років у кожному лісгоспі оновлюють виробничі потужності, аби виробляти різні види лісової продукції. І з користю використовувати навіть відходи лісопиляння, тирсу, для опалення. Кролевецький лісгосп. Паркетна продукція. 54 тисячі квадратних метрів випущено паркетної продукції у 2019 році і проданий за кордон. Ми побачили, що нам потрібно поставляти пиломатеріали. І бажано, тому що китайський ринок треба сухі. Ми буквально модернізували своє виробництво. От поставили новіші лінії там, польського виробництва, німецького виробництва. І от ми бачимо, знову ж навожу Кролевецький лісгосп. Абсолютно нова лінія, яка сьогодні повністю комплектно переробляє ту деревину. Взяли круглий ліс, переробили, отримали, висушили і продали. Фактично і тирса пішла, тирсу отримали, тирса пішла на опалення. Ведь всі котельні, які сьогодні в нас працюють, вони працюють на тирсі. Крім того, дошка для пола, тим більше блокхаус, тим більше там облицьовочна дощечка, це все випускається. Чи ми візьмемо там от Свецький лісгосп, побудований завод по випуску пілета. В системі лісгосподарства це один завод. Прекрасні лінії в Шостки новіше, прекрасна лінія в Свісє, в Середнобуді, в Глухові. Це все робота наших підприємств. Неправдива інформація, умисна чи несвідома, шкодить іміджу державного підприємства. Тому в усіх питаннях прозорість роботи. В цьому лісівники відкриті. Є різні користувачі лісового фонду. Обласне управління лісового та мисливського господарства – наше. 60% лісів – користування наших, а 40% лісів – це інші користувачі. Інші. 40% лісів, на яких теж йде заготовка деревини, продажа деревини, і там електронного обліку немає. І знаєте, от буквально вчора вечором сижу, мені приносять два повідомлення. Це ще я хотів би, щоб слухали це і працівники засобів масової інформації. У Роменському районі лісник державного підприємства вкрав 55 дерев. Лісник державного підприємства працює на державному підприємстві. Понятно, яке? Ми зразу Роменський лісгосп підняли. Де такий? Да ні, це агролісгосп. Але інформацію журналісти подали, що це на державних підприємствах. Слідуюча інформація. Великописарки зрубали 150 дерев. Великописарський район в зоні діяльності Охтирського лісгоспу. Все, підняли директора. Де таке?
Да ні, це там наш ліс знаходиться за 15 кілометрів від цієї зони, де ці дерева зрубані. Але знову ж таки, це лісівники нашого управління, виходить. І таких постійно йде інформація. Продажу деревини через Прозоро. Ми абсолютно нічого не заперечуємо. Ми за те, аби йшла Прозоро продажа деревини. Ну я от навезу приклад. На перший квартал 2020 року пішов продажа деревини через аукціон, електронну площадку. Із виставлених, по-моєму, там 280 тисяч кубометрів, продали 7%. 7% всього купили, заявили. Скажіть, будь ласка, можна забрати право продажі по прямим договорам у лісгоспів чи не можна? Як сьогодні нема, сьогодні профіцит деревини не в Україні. Як забрати це право сьогодні у лісгоспа не продавати цю деревину? Як? Да, повинно бути правило одне. Ідентифікаційна ціна. Тобто, от є ціна на пиловник пойний, пиловник дубовий, пиловник ясеновий. От ниже цієї ціни не може бути. І якщо директор продав по прямому договорі ниже цієї ціни, тоді хай несе відповідальність. Він суб'єкт господарської діяльності, хай несе відповідальність. І нема питань. Ми провели додаткових аукціонів 48 за минулий рік. Середня продажа 14%. То є, звісно, одне перше питання – це електронний облік деревини. Програма, бірки. Ми кожного року витрачаємо в межах там, 7 гривнів додатково на один заготовлений кубометр деревини, прийняв продукцію. На сервері у Києві, центральний сервер знаходиться в Києві, вже повністю видно. Прийняли продукцію, стільки-то пиловників, таких діаметрів, таких порід, таких сортів. Продали, сервер зразу показує. Значна частина зусиль, коштів і часу йде на комплекс заходів з охорони лісу і примноження лісової фауни. 24 вишки цілодобового відеоспостереження за лісовими масивами – це вчасне виявлення і локалізація пожеж, боротьба із незаконними вирубуваннями і браконьєрством. Це створення окремого і ефективного підрозділу лісової охорони. Пожежі для лісу – це саме страшне, що може бути. 24 вежі, які обладнані системою відеоспостереження. Фактично, весь лісовий фонд, не тільки наш, і лісовий фонд всієї нашої області накритий системою відеоспостереження. І дуже приємно те, що от у нас там було 149 список лісових пожеж, і буквально в считані хвилини виїжджають наші люди і гасять ці пожежі, локалізують, як ми кажемо. Держава, як власник лісів, поклавши обов'язки з господарського управління лісами, а це понад 285 тисяч гектарів, на обласне управління лісового та мисливського господарства, сьогодні суттєво обмежила лісівників у їх намірах вкладати більше коштів у розвиток лісової галузі в Сумському регіоні. Мета – отримання прибутку. Аксіома. Її не треба доказувати. Любе. Отримання прибутку. Сьогодні ж ми працюємо, наприклад, ми отримали прибуток. З його заплатили 20% податок на прибуток. Вроді би добре, да? 80% залишається, який можна направити на інвестиції, на придбання, на ремонт і на все. Ні. Із цих 80 ми повинні заплатити 90% дивідендом державі. І ми нічого не можемо просити, тому що фондом управляє держава. Ми державні 90%. Тобто нам в цілому стається 3% від прибутку. Мотивація яка в нас? І тим більше приймають постанову про те, що ми оці всі платежі повинні розрахувати з 1 січня 2019 року. Тобто вже вроді назад закон не має сили, але ми прорахували і за перший квартал, і за другий, і за третій, і за четвертий. Додатково треба нам заплатити що? 14 мільйонів. Додатково. І от ми, що складається, от ми кажемо, за минулий рік перше. Ми зменшили реалізацію, бо зменшили заготівлю там на 16 мільйонів. Але до бюджету в цілому держави ми заплатили на 12 мільйонів більше. Але я говорю про те, що в принципі потрібно працювати.